І в нас в гостях вже є Марія Павелєва, регіональна координаторка вакцинальної кампанії проти COVID-19 на Тернопільщині. Вітаю вас. Доброго вечора. Будемо говорити загалом, що там з вакцинальною кампанією в нас в області, так і які вакцини, чим вакцинуєте. То, можливо, так коротко з загальної інформації почнемо. На якому етапі зараз вакцинальна кампанія, кого і чим, власне, щеплюєте? На сьогодні ми вакцинуємо, більшість вакцинації – це вакцини AstraZeneca. Відповідно, це є вікова категорія особи 65 років і старше. І, крім того, ми доохоплюємо людей з першого і другого етапів. Тобто, це медичні працівники всі, це особи старше 80 років, це є соціальні працівники. І, відповідно, оці всі ми проводимо їх до охоплення. Крім того, у нас на сьогодні є вакцина CoronaVac, ми нею вже будемо розпочинати ревакцинацію, тобто другу дозу. Це маломобільне населення і вчителі, які будуть приймати участь в ЗНО. І на сьогодні ми отримали вакцину Pfizer. Це для проведення другої дози, 1170 доз, це для осіб, які перебувають в інтернатних закладах, які отримали першу дозу, відповідно, зараз будуть отримувати другу дозу. А власне, за результатами, так, 11 травня, то AstraZeneca вчора щепили 650 осіб, коронаваком 43, а Pfizer-ом 0. 0 чому Pfizer-ом? Ну, через те, що Pfizer тільки ось сьогодні прибув. Перший раз, але він був до цього. Ні, ну в цілому ми говоримо, що якщо звітуватися за вчорашній день, дійсно було зроблена така кількість вакцини. Pfizer, якщо говорити в цілому, то від початку вакцинальної кампанії у нас щеплено 26 819 осіб. Мало це чи багато? Це філософське запитання. З одної сторони, якщо брати щодо колективного імунітету, то це, звичайно, мало. Якщо брати в цілому, то ми говоримо про те, що все ж таки ця цифра говорить про те, що вакцинація є, і вона продовжується, і щеплення проводяться. Ми можемо сказати, що ми мали на території області вакцину AstraZeneca, але це була Covishield, і ми нею вже провакцинували майже 18 тисяч осіб. Угу. Тобто там 17998. Вакциною, це все була перша доза. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день кількість у цих щеплень – це є перша доза вакцини. Тому що ми вже починаємо другу дозу вакцину, як вакциною Pfizer, так і вакциною CoronaVac. Я про це потім додаю. Крім того, у нас щеплено 1170 доз це вакциною Pfizer, перша доза, 1121 одне щеплення, це вакциною CoronaVac в цілому, і 6530 це є щеплення вакциною вже AstraZeneca, суто вакциною AstraZeneca. І в день приблизно по 700 щеплень, чи більше було? Ну, є різна ситуація. Якщо взяти, що з 28 квітня по 30, то ми зробили більше трьох, ну, близько 3500. Тобто за цих три дня. Тобто тоді відкрилися з 28 квітня, почали працювати 56 пунктів щеплення, і відповідно мінімальна кількість, яка була для пункту щеплення, це 30 щеплень в день. І таким чином, ну, я знаю, що за 28 квітня ми зробили 1680 щеплень. Тобто це була, скажімо так, максимальна кількість щеплень, яка була проведена. Зараз ми так стараємося до 1000 доз, щоб щодня проводилося щеплень. Пані Марія, якщо у нас от є в області три вакцини, так, ще раз повторюю, AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer, чи мають люди можливість вибирати поміж них? Ну, от саме більша проблема на власний розсуд, можливо, хтось там нема такої можливості. Чув, що Pfizer чимось ліпшим за CoronaVac, то дайте мені Pfizer. Ну, так. Звичайно, на сьогоднішній день ситуація така, що люди думають, що є можливість вибирати так, як, мабуть, за кордоном. Но, на жаль, ситуація складається таким чином, що ми отримуємо вакцину, і разом з вакциною ми отримуємо інформацію про те, які категорії підлягають на вакцинацію тої чи іншої вакцини. Тому ось вакцину Pfizer, всі на неї чекали, ми чекали на неї іще з лютого місяця, отримали ми її в квітні, і першу дозу ми провели, це ми охопили інтернатні заклади.
Тобто люди, і, які перебувають або проживають в цих інтернатних закладах для осіб похилого віку, і їхні працівники. Це більшість, яка була охоплена. І відповідно, зараз та вакцина, яка прибула, це вже прибула вона на ревакцинацію. Тобто на отримання другої дози. Нової партії вакцини Pfizer ми ще не отримували, і відповідно, коли вона прийде в Україну, далі буде розподіл по адміністративних територіях, і тоді ми вже отримуємо інформацію. Тобто Міністерство охорони здоров'я, є оперативний штаб скерованих інфекцій при Міністерстві охорони здоров'я, вони засідають і вони опрацьовують, і далі нам дають інформацію, що кого і робити. Наприклад, вакцина AstraZeneca, яка є на сьогодні, ми проводимо щеплення вакциною осіб старше 65 років. І, відповідно, доохоплюємо тих всіх, які були на щепленні в першому і другому етапі. Так само вакцина CoronaVac, вона є однодозна, її ми отримали не у великій кількості, і, відповідно, вакцинація проводиться осіб маломобільних, тобто ті, які не мають змоги приїхати в пункти щеплень, ті, які за ними доглядають, і, відповідно, вчителів, які будуть приймати участь в ЗНО. Оце така кількість. Ну, і крім того, ще в нас ОМВС також отримало цю ж вакцину CoronaVac. Відповідно, вони своїх, скажімо, представників поліції також проводять щеплення цієї вакцини. Для людей є різниця, якою щеплюється? Ну, якщо там CoronaVac однодозна, то просто, що вас будуть один раз колоти, Так, звичайно, просто однодозна, вона... Чисто по якості? По якості всі вони вакцини, всі відповідають вимогам, всі вони дозволені для використання. І всі вони використовуються з метою попередження захворювання, з метою зменшення ризику тяжких форм перебігу, з метою зменшення летальності. Тобто всі вони мають одну, ну, скажімо, вони різні по своїх діях, але мета, яка використовується, то використовується для того, щоб зменшити ризики поширення захворювання і, відповідно, зменшити, можливо, навіть поширення на певній території. Чи можна говорити, що якась є ефективнішою? Ви знаєте, що на сьогоднішній день і доведено, що AstraZeneca, якщо раніше багато було суперечок стосовно того, що AstraZeneca використовується тільки для більш молодого населення, то вже на сьогодні ми говоримо, що її використовують навіть 65+, тобто вона доказала свою ефективність. Вони всі на сьогоднішній день є ефективні. Ну, ми говоримо про те, що ефективність може бути ще після того, як ми вже отримуємо друге щеплення. Єдина між ними різниця – це отримання другої дози. Якщо ми говоримо за AstraZeneca, той же Covishield, то, відповідно, між першою і другою дозою у нас є 12 тижнів. CoronaVac – одна доза? CoronaVac – вона одна дозна, але її також треба двічі отримувати. Вона йде через 28 днів. Не зрозуміло цей момент. Дивіться, вона просто… Чому вона якби у флаконі одна доза? Це говорить про те, що її можна використовувати навіть вдома. Чому для маломобільного населення? Тому що щеплення проводилося мобільною бригадою. Приїхали в будинок, де є, наприклад, людина-інвалід, яка не може пересуватися, або людина, скажімо так, і тут же її зробили щеплення і їй, і тій людині, яка за нею доглядає, розумієте? Тобто, а ми говоримо про те, що флакон AstraZeneca має містить 10 доз, відповідно, нам можливо, треба... Можливо, залишатися. Так, щось, може залишатися, а враховуючи певні нюанси, що вакцину не можна перевозити, тобто є певні нюанси щодо зберігання. CoronaVac просто зручніше для медиків. Так, зручніше для медиків і зручніше в такій ситуації. Все рівно, вся вакцина, яка є, вона підлягає те, що її потрібно двічі отримувати для того, щоб все ж таки ефективність була краща. Чи побічні якісь от ефекти відрізняються в цих вакцинах? Ну, ми говоримо, що все ж таки AstraZeneca, мабуть, то, що і ми спостерігали, має більше ефектів. Це у вигляді підвищення температури, це така загальна слабість, озноб. Оце більш характерно для неї. Інші вакцини, вони також мають, але, скажімо так, що ми спостерігали набагато менше несприятливих подій після імунізації, ніж після AstraZeneca. Ми вже так, от ви вже згадували про другу дозу, так, вакцини. Наприкінці лютого, якщо я не помиляюся, на Тернопільщині 25 лютого ми розпочали вакцинальну кампанію. 90 днів після Covishield маємо, ну, після 12 тижнів, тобто рахуємо ми 12 тижнів.
Якщо ми рахуємо 12 тижнів, то починаючи з 20 травня, так, 20 травня ми якраз будемо розпочинати, ми вже плануємо розпочати другу дозу вакцини, ті, які отримували 25 числа. Яким чином це відбуватиметься? Це ви будете телефонувати до тих людей, які першу дозу отримали? Чи вони якось мають самі зголоситися? Ну, мова йде про те, що все ж таки ми, так як це були організовані колективи медичні, тобто ми починали з медиків, відповідно, ми вже це питання опрацьовуємо. Є в нас відповідальні особи в закладах охорони здоров'я. Відповідно, ми вже визначили, якого числа, в якому закладі проводилася вакцинація. Значить, ми тепер опрацьовуємо списки, тому що треба знати, чи погоджується людина. Ну, є ж така ситуація, що деякі люди після першої дози, як ми знаємо, багато людей хворіли. Тобто, чи відтерміновується її доза. Тобто, всі ці нюанси ми знаємо для того, щоб ми розрахували кількість вакцини, яка нам потрібна для проведення другої дози. Тобто, ми вже над цим працюємо. І, відповідно, мобільна бригада, звичайно, що вона буде обзвонювати в телефонному режимі і на який день, в якому закладі буде проводитися щеплення другої дози. Чи можуть ці три вакцини – AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer – бути співзамінними? Ну, умовно, якщо вас там починали ковішилдом вакцинувати, а зараз є більше CoronaVac, чи, можливо, замість ковішилду другої дози вакцинувати CoronaVac? Звичайно, що ні. Мова йде про те, що якщо ми розпочали AstraZeneca, значить ми і завершуємо AstraZeneca. Розпочали ми Pfizer, і ми і завершуємо Pfizer, тому що там ми говоримо, що це, ну, скажімо так, є певні дії кожної вакцини, впливають вони одинаково, але одна вакцина є векторна, одна вакцина є, наприклад, CoronaVac, це є інактивована вакцина, і, відповідно, для кожної вакцини є певні проміжки, через які ми проводимо другу вакцинацію. Тому є рішення експертів з Києва, при МОЗ України, про те, що все ж таки ми розпочинали, тобто путати або проводити одне щеплення однією вакциною, а друге іншою, категорично заборонено. Єдине там уточнення з ковішилдом, що вакцина одна, але виробники можуть бути різні. Так, виробники, спочатку була Індія, так, зараз, так, але мова йде про те, що якщо ми починали AstraZeneca, і навіть якщо це ковішилд, а на сьогоднішній день ми маємо AstraZeneca, скажімо, європейського майданчика, то все рівно ми продовжуємо другу дозу цією вакциною. Але все рівно це є вакцина AstraZeneca. Добре, якщо людина вже перехворіла на ковід, після скільки часу треба там почекати, коли вакцинуватися? Першою дозою, і якщо вона перехворіла поміж вакцинаціями, другою дозою, коли вакцинуватися? 6 місяців. Термін, на який треба відтерміновувати, це 6 місяців. Якщо є така умова, що якщо людина не хоче чекати цих 6 місяців, вона себе чудово почуває, відповідно, вона може самостійно скоротити термін вакцинації. Тобто, термін, не чекаючи 6 місяців, це може бути 3 місяці. Тобто все це вже залежить безпосередньо від кожної людини. Чи треба про цю хворобу, що вже перехворіли, сказати тим медикам, які будуть вакцинуватися, чи вони вакцинувати, чи вони самі будуть питати? От це важливо. Ні, ну, однозначно, тому що якщо мобільна бригада буде перетелефоновувати і казати, що ви заплановані там, наприклад, на таке-то число на вакцинацію другою дозою, то відповідно, якщо дійсно було захворювання, то про це обов'язково сказати, тому що таким чином ми його відтерміновуємо залежно від того, скільки часу пройшло від перенесеного захворювання. Ну, але все рівно є рекомендації, що навіть якщо ми перенесли захворювання, отримавши першу дозу, все рівно йде відтермінування на 6 місяців. Якщо людина просто перенесла захворювання і хоче вакцинуватися, також треба від дати захворювання, скажімо, до проведення вакцинації, мало би пройти 6 місяців. Єдине, кажу, що якщо є бажання людини, це зробити швидше. Якщо людина двічі перехворіла, є такі випадки? Ну, є такі треба випадки, вакцинуватися, чи вже не треба? Звичайно, що треба вакцинуватися, тому що ми на сьогоднішній день говоримо, і є дуже багато доказів про те, що все ж таки імунітет після перенесеного захворювання є нестійким. Тому це і говорить про те, що людина може і двічі перехворіти на коронавірусну інфекцію. Пані Марія, яка вірогідність того, що вакцина взагалі от не спрацювала так в організмі і не виробилися антитіл?
Чи з часу такі випадки трапляються? Ну, питання в тому, що ці вакцини, вони, скажімо так, трошечки інакше діють, ніж діяли всі попередні вакцини, якими ми користуємося в рутинній імунізації. І, відповідно, мова йде, якщо це векторні вакцини, то вони просто несуть з собою інформацію, яка поступає, скажімо, до певних клітин організму, і коли потрапляє в організм інфекція, вони тоді починають, скажімо так, працювати і згадувати про те, що все ж таки організм якимось чином десь захищений і починає виробляти певні, скажімо... Антитіла можуть і не утворюватися спочатку, так, поки не захворюєш. Антитіла, звичайно, що вони можуть не утворюватися, і, скажімо так, враховуючи це, дуже багато людей проводять дослідження, визначають якісь певні антитіла, а таким чином, скажімо так, їх може бути, тобто це говорить про загальний стан організму, розумієте? Угу. І, відповідно, ми таким чином не можемо говорити про те, що ці антитіла, це показують ті антитіла, які вироблені внаслідок проведення вакцинації. Чому всім от не перевіряють, там з'явилися якісь антитіла чи ні, всім, хто вакцинувався автоматично? Тому що немає доцільності і взагалі жоден документ, який є на сьогодні, говорить про те, що, ну, що дуже багато людей хочуть перевірити наявність антитіл до введення вакцини, їм це цікаво, вони і вони були, це, так. Таким чином вони думають, чи проводити вакцинацію, чи трошечки її відтерміновувати, в залежності від цього. Але, скажімо так, питання не в цьому, питання в тому, що немає доцільності проведення визначення антитіл в організмі. Тобто цього немає, і ми не можемо зобов'язувати це людей робити, тому що це немає такої потреби. І не потрібно всім підряд це робити, тому що це, знаєте, в людей тоді починає якась певна паніка. А, у мене є антитіла, я можу не захворіти. Тобто людина може проводити якесь, скажімо, і казати, та я можу не захворіти, хоча в той же час може десь і навіть перебувати в якомусь інкубаційному періоді. Угу. Пані Марія, 20 квітня у Франції 140 людям замість американської вакцини Pfizer вкололи фізрощин. Якщо у всіх вакцинованих от наявність антитіл не перевіряється, так? Реакції може і не бути на вакцини, взагалі може бути без будь-якої реакції, там температура тіла може не підніматися, не змінюватися, болі в руці навіть може не бути. То такий собі, знаєте, можливість сколоти фізрощин замість вакцини, ну, легенько можна робити, так? І це небезпека, бо можна тоді вже справжню вакцину десь продавати, так? От такий собі, я вам схему намалював. Чи є якісь в нас, не знаю, речі, щоб такі сценарії унеможливити? Ну, звичайно, в нас є строга відповідальність за проведення вакцинації, тому в нас іде щоденне звітування кожним пунктом щеплення щодо використання вакцини. Тобто ми це строго контролюємо. Крім того, ми маємо інформацію, тобто ми в щоденному режимі відслідковуємо кількість отриманої вакцини, кількість використаної вакцини, і ми стараємося, ну, не давати вакцини великими партіями, а давати такими партіями, щоб впродовж, наприклад, тижня кожний пункт міг використати цю вакцину. Тобто в нас іде чіткий, скажімо так, облік інформації, облік залишків, і ми це все чітко знаємо, хто скільки зробив впродовж тижня, хто скільки зробив кожного дня, ми знаємо, скільки хто буде робити в суботу, неділю. Тобто в нас ця інформація є, і ми, скажімо так, дуже щільно працюємо безпосередньо з закладами охорони здоров'я. Але десь правоохоронці над медиками не стоять, не дивляться, так? Ні, ну не стоять. Я думаю, що є якась певна і свідомість, і відповідальність, тому що, звичайно, на початках було важко, тому що всі боялись, як це буде, ще, вже, скажімо так, трошечки і набили руку медичні працівники, тому що вони, скажімо так, уже від лютого місяця працюють з вакциною, в принципі, вже всі більш-менш знають, всі знають, що вакцина має бути використана, тобто немає бути залишків, не має бути розливу. Тобто, на Тернопільщині таких от махінацій не було? Ні, так, ні, на таких махінацій не було, тому що є певна якась відповідальність і, чесно кажучи, є дуже багато людей, навіть тих же людей, які 65 років і старше, які дуже хотіли вакцинуватися. І тому, ну, я думаю, що на сьогоднішній день ми не можемо говорити про якісь махінації. Тобто є вакцина, є певне використання і, відповідно, звітність стосовно цих речей, тобто йде певний у нас контроль.
коли розпочнеться вакцинація тих, хто зареєструвався на вакцину? Так став чергу через цей додаток «Дія». Ну, дивіться, багато людей 65 років і плюс, вони також записані на через додаток «Дія». Відповідно, з 28 квітня ми вже до цих людей перезвонюємо і уточняємо, тому що ми маємо доступ, кожен пункт щеплень має доступ безпосередньо до свого пункту, хто записався, яким чином. І таким чином ми їх перезвонюємо, переуточняємо, відповідно, запрошуємо. Зараз іде мова за осіб, які записалися в додаток «Дія» 65+. Відповідно, можливо, коли ми отримуємо більшу кількість вакцини, відповідно, буде отримана інформація, на якому, скажімо, який контингент або цільова група буде наступна для проведення вакцинації. То загалом їх там просто біля 500 охочих, так? До речі, міністр охорони здоров'я Максим Степанов казав, що пропонував зробити якісь окремі дні для вакцинації у тих, що, власне, зареєструвалися в «Дії». Можливо, це буде вихідний. Чому вихідний, чому не буде? Не встигаєте, чи чому так? Ні, ну, щеплення проводиться і вихідний день, тому що є все ж таки багато людей, які хотіли би, враховуючи, десь там працюють, могли би і щепитися в вихідний день. Ну, скажімо так, в вихідний день проводяться щеплення, але вже трішечки в менших об'ємах. Тому ці люди, Ну, є такі люди, що і на вихідні щеплюються, що вони спокійно, немає черг, тому що, в принципі, вакцинація проводиться на сьогодні і використовуються це пункти щеплень. Тобто, мобільні бригади, вони виїжджають, це до маломобільного населення, зараз до інтернатних закладів, а от вже починаючи з 20 травня, мобільні бригади будуть продовжувати роботу, вони будуть виїжджати для проведення другої дози. Тому зараз більше задіяні пункти щеплень. І, відповідно, це, мабуть, ну так, є різні люди, які би, навіть які люди хочуть, щоб ми щепилися такого-то дня, ми такого-то дня. Тому, мабуть, графіки такі є, що і в суботу, і в неділю працюють. І останнє запитання. Дослідницька агенція InfoSapiens опублікувала 22 квітня дослідження. І там на питання, якби от ви мали можливість провакцинуватися безкоштовно, чи зробили би це? 34% людей, все ж таки українців, кажуть, що ні. Що би ви таким людям зараз вже сказали? Скористайтеся можливістю, і коли вас кличуть на вакцинацію, прийдіть і провакцинуйтеся. Дуже багато людей хочуть там Pfizer, хочуть іншої вакцини. Ви знаєте, я думаю, що якщо є вакцина і вас запрошують на цю вакцину, треба не гаяти і не роздумувати, треба прийти і провакцинуватися, і захистити в даній ситуації себе і своїх близьких. І на такій гарній бойовій ноті будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Марія Павельєва, регіональна координаторка вакцинації. Кампанії на Тернопільщині була в нас в гостях. Переходимо до новини.